Де весна приходить, там травиця сходить, квіти розквітають, солов'ї співають. Доброго дня, малята! Ви також спостерігаєте за красою пори року весна. Але хочу вам нагадати, що восени і дорослі, і малі до роботи всі беруться. На городі і в саду все доводять до ладу. От і Катруся завітала до нас у гості. Катруся дуже любить допомагати своїм рідним у саду і на городі. Але найбільше вона любить доглядати за квітами. А квітів у Катрусі дуже багато. І нарциси, і кульбаба, і тюльпани, і підсніжники. Але у Катрусі є найулюбленіша квіточка. Хочете дізнатись? Відгадайте загадку. Наче сонця серединка, пелюстки, як біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що зовуть квітку. Відгадали? Молодці, дітки! Ромашка! Але чомусь ромашки не проросли на клумбі у Катрусі. Допоможемо зробити клумбу з ромашок. Для цього нам потрібно аркуш паперу будь-якого кольору, 2 вирізаних листочки зеленого кольору, стебельце зеленого кольору і вирізана квіточка ромашки, серединка жовтого кольору. Зараз ми будемо розміщувати на аркуші паперу нашу аплікацію. Спочатку беремо стебельце і виложуємо на середину аркушу паперу по обидва боки листочки і вгорі квіточку ромашку жовтенькою серединкою. Все це вам допоможуть вирізати ваші батьки. Ну що, дітки, допоможемо Катрусі? Тож берімося до роботи. До зустрічі!